Поліцейські Мукачева затримали підозрюваного у замаху на вбивство жителя району. Слідчі з'ясували, що поранили потерпілого на одній з вулиць села Барбово. Ймовірно, до цього причетний 31-річний односелець потерпілого. Відомо, що зловмисник спровокував з потерпілим конфлікт. Після фігурант схопив ніж та завдав кілька ударів потерпілому у спину та груди. Поліцейський офіцер громади оперативно затримав зловмисника, який переховувався у будинку своїх знайомих. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Також поліцейські вилучили і ймовірне знаряддя вчинення злочину, ніж який підозрюваний викинув у чагарники. Фігуранта помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі у поліції відкрили кримінальне провадження. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.